Україна у вирі негоди. На півночі і в центрі сніжить, південь заливає дощами. Найбільша небезпека – вогонь ворожих снайперів. Останні фронтові зведення зі сходу. Підтримайте волонтерів, як позбавити Бочагівку репутації найгіршого району столиці. Новини на Інтері, Олександр Васильченко. Добрий день. Про ковідну вакцинацію українців планують розпочати вже цього місяця. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час відкриття всеукраїнського форуму «Україна-30. Коронавірус. Виклики та відповіді». Це перше із 30 щотижневих зібрань у форматі діалогу влади із суспільством, який запустив Офіс глави держави. Захід проводитимуть за підтримки ВООЗ, ЮНІСЕФ та Агентства США з міжнародного розвитку. Сьогодні там обговорюватимуть плани уряду щодо подолання пандемії. Як заявив Володимир Зеленський, у Кабміні вже розробили дорожню карту імунізації населення. Ця карта розроблена для забезпечення належного і рівного доступу до вакцини для всіх мешканців України. Її головним завданням є охоплення щонайменше половини населення України протягом 21-го та початку 22-го року. Перший етап вакцинації почнеться вже цього місяця. Вакцину отримують наші медики, військові та нацгвардійці. Ми створили глобальну ініціативу «Ковакс». Завдяки «Ковакс» лікарі і медперсонал України одержать перші вакцини вже цього місяця. Ще мільйони доз вакцини надійдуть до України до літа. Європейський Союз – найбільший донор ініціативи «Ковакс». І ми цим пишаємось. І ще на додачу до «Ковакс» я попросила інших членів ЄС пожертвувати частину їхніх вакцин Україні. В Україні за добу понад 2000 нових інфікувань ковідом. Медики ушпиталили 1000 хворих. Померло 47 людей. Найвищі показники поширення коронавірусу на Прикарпатті, Житомирщині, Дніпропетровщині та у столиці. Наступного тижня МОЗ планує отримати перші дози антиковідної вакцини. Це 117 тисяч доз сироватки від Pfizer. Також до кінця місяця Україну має надійти препарат від компанії AstraZeneca. На минулому тижні, а саме в п'ятницю, Міністерством охорони здоров'я було отримано підтвердження щодо постачання в Україну 12 мільйонів доз вакцини для профілактики COVID-19. Мова йде про постачання вакцин, які були розроблені виробником AstraZeneca разом із Оксфордським університетом, а також вакцина, яка була розроблена американською компанією Novavax. За кількістю активних випадків коронавірусу Україна на 10-му місці в Європі. Світові лідери за цим показником – США, Франція та Велика Британія. Загалом від початку пандемії на планеті інфікувалися вже понад 106 мільйонів людей, померли майже 2 мільйони 300 тисяч, близько 79 мільйонів подолали недугу. Україна сьогодні у вирі негоди. На півночі і в центрі сніжить, а південь заливає дощами. Засипає снігом також низку західних областей. Через заметілю в міжнародному аеропорту Львова відклали кілька рейсів. Ближче до Карпат мокрий сніг та ожеледь, а вже на Закарпатті зливи. Там прогнозують паводки і підтоплення низин. Про ситуацію в регіонах далі. Закарпаття заливає вже 3 дні. У воді поля, городи, вулиці, а в Мукачеві – зливи, підтопили кладовище. І далі буде гірше. Синоптики кажуть, литиме ще кілька днів. Це призведе до формування паводкової хвилі на річках. Висока досить така ймовірність, що вода дуже близько підійде до автодороги Мукачів-Київ-Чоп, траси Київ-Чоп. І якщо на Закарпатті дощі, то в сусідній Львівщині почався снігопад і доволі сильний. Сніжитиме ще мінімум добу, хоча Львовом уже важко проїхати. Піском, я бачу, якби воно нічого не дає, тому що відповідно сніг далі падає і ефекту нуль. Дороги не почищені, слизька дуже і на задніх приводах взагалі у машини, хто їде, то їх там аж закидує. Слизько, слизько, дуже слизько. На трасах за містом ситуація ще гірша, хоча спецтехніка працює. При мінусовій температурі в горах Карпатах падає дощ. Ви розумієте, він не вспіває просто навіть впасти, він замерзає прямо на машинах, на дорогах.
А тут, на Прикарпатті, шляховики вже другу добу працюють у посиленому режимі. Усі дороги в області проїзні, але під колесами снігова каша. Їхати складно, тож аварій по всій області багато. Бути вкрай уважними, а ще краще взагалі не сідати за кермо. Це вже порада рятувальників, бо від сьогодні саме в Україні зійдуться одразу кілька циклонів. Погода буде непередбачуваною. Десь зливи та відлига, десь снігопади та лютий мороз. У багатьох областях штормове попередження, зокрема й у Києві. Богдан Вербицький, Христина Гашенко, Мар'яна Мартин та Жанна Дучак. Телеканал «Інтер». На Рівненщині для боротьби зі снігом шляховики вивели всю спецтехніку, не розчищають та посипають магістралі. Але мороз в 13 градусів не дає солі розтоплювати кригу. На дорогах ожеледиться, перемети, видимість обмежена. На трасі Київ-Чоп маршрутка з пасажирами в'їхала в снігочисний автомобіль. Травмувалися троє людей, їх доправили до лікарні. Шляховики попередили, якщо хуртовини не припиняться, рух вантажівок та автобусів доведеться зупинити. Наразі вся мережа державних доріг у межах Рівненської області залишається проїзною, тобто підрядники поки що, хоча і на межі людських можливостей, але справляються з поставленими завданнями, хоча служба автомобільних доріг у Рівненській області не виключає можливості того, що будуть запроваджуватися обмеження в русі. Через дощ і різке похолодання на дорогах Миколаївщини утворилося ожеледиця. Вже зранку рятувальники витягли швидку, яка застрягла на польовій дорозі у Вознесенському районі. Поблизу Очакова в лоб зіткнулися дві автівки. Постраждалого водія до лікарні везли бійці ДСНС. А на Витовщині кермувальник не зміг утриматися на слизькій дорозі і злетів у Рівчак. Замітає Західну Європу. У Німеччині подекуди випало близько 30 сантиметрів снігу. Швидкість вітру сягала 80 кілометрів за годину. Через негоду зупинили залізничне сполучення між Берліном та іншими містами. Деякі автостради закрили через ожеледицю і численні аварії. У них постраждало 9 людей. Захорделило і в Британії та Бельгії, а в Нідерландах через снігопад зупинили потяги і скасували низку авіарейсів. І до подій на сході України. На фронті знову поранений український військовий. Неподалік Новомихайлівки в нього поцілив ворожий снайпер. Бійця шпиталювали. Обстріляли бойовики і позиції армійців неподалік селища Луганське. Усього напередодні 4 порушення режиму тиші. Вибухотехніки у прифронтовій зоні продовжують розмінування. За попередню добу на знищення передали 65 боєприпасів. Усього за минулий тиждень від мін сапери звільнили 34 гектари, знешкодили майже 900 вибухонебезпечних предметів. Минулий тиждень на фронті став найкривавішим від початку перемир'я. У суботу двоє українських воїнів Назар Поліщук та Олексій Подвезенний підірвалися на вибухівці. Ще один армієць зараз у лікарні, в реанімації. З передової матеріал Руслана Сміщука. Поля та степи в районі Мар'їнки. Ворожі позиції тут у зоні прямої видимості, а навкруги страшна багнюка. І саме тут сталася трагедія. Троє військовослужбовців зі складу об'єднаних сил підірвалися на невідомому вибуховому пристрої під час висування на позиції. Від отриманих поранень двоє захисників загинули. За життя третього борються медики. Зараз там працює спецкомісія, репортерів поки на місце не допускають. До того, на цій же ділянці фронту під Мар'їнкою наших вояків атакували ворожі снайпери. Ось автомат одного з поранених. Куля пройшла крізь приклад та пробила легеню. Іншому бійцю куля влучила в голову. Снайпер полював на них, тобто очікував, поки там десь проявить себе, тобто безпосередньо з позиції, десь покажуть. Ну і він цим моментом скористувався. Снайпери – тихі вбивці. Але найбільшу небезпеку становлять ворожі снайперські загони та групи. Зараз вони активізувалися вздовж усієї лінії зіткнення. І, на жаль, на цьому тижні вони вбили українського морського піхотинця. Це сталося під Горлівкою. В день у вівторок снайпер поцілив у Дмитра Власенка. Бійцю було 38. Близько години лікарі боролись за його життя. Проте поранення виявилось несумісними з життям. Дмитро Власенко воював у складі підрозділу із 2017 року, побував у гарячих точках. Крім снайперів, на передовій зараз працюють, певно, всі підрозділи та види зброї. Зокрема, і заборонені мінськими угодами великокаліберні міномети. А на деяких ділянках фронту, от як, приміром, під окупованим Первомайськом, українські бійці помітили ворожу бронетехніку – танки. Працює СПГ,
працюють крупнокаліберні пулемети, «Дашка», «НСВ». Тобто буває, що похоже таке, що на 120-й калібр міномети. Також були такі звуки, ну це так, як віддалено, що працюють танчики. Ситуація на фронті ще й ускладнюється погодними умовами. Весь тиждень була майже весняна відлига, та ще мало не щодня лив дощ. Але вояки пристосувалися і до цього, зрештою, як до постійних атак бойовиків. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Мєсеєдов та Ігор Щепець, телеканал «Інтер». ЄС розгляне санкції проти Росії через порушення прав людини. Про це у своєму блозі повідомив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Напередодні він відвідав Москву, і в центрі уваги були питання щодо затримання опозиціонера Олексія Навального та жорстокі розгони його прихильників. За підсумком цього візиту Борель констатував, Кремль не зацікавлений у поліпшенні відносин з Євросоюзом. Канада виділить майже 2 мільйони американських доларів на підтримку білоруської опозиції. Гроші спрямують організаціям, які працюють над просуненням демократії в Україні, а також незалежним ЗМІ. Свою підтримку білоруському народові також висловили представники ЄС та США. Натомість офіційний Мінськ зажадав екстрадиції своїх громадян, затриманих під час мітингів у Росії. Їх звинувачують в організації масових заворушень під час серпневих президентських виборів у Білорусі. Окрім того, МВС країни направило запит до Польщі. Від Варшави вимагають видати засновників опозиційного видання «Нехта». Жителі М'янми протестують через військовий переворот. Тисячі людей вийшли на вулиці найбільших міст. Це наймасштабніший мітинг, відколи армійська верхівка захопила владу та ув'язнила керівництво країни тиждень тому. На акції непокори зібралися медики, викладачі, держслужбовці. Вулицями їхали та гуділи колони людей на мотоциклах і скутерах. А пішоходи доповнювали загальний шум брязкотом каструль та металевих мисок. Під військовою диктатурою упродовж 30 років ми жили погано. За останні 5 років справи поліпшились. Але військові стверджують, що наші голоси були сфальсифіковані. Хоча ми виграли з великою перевагою. Ми тут, бо обурені цією несправедливістю, і виступаємо проти свавілля. У Гімалаях знайшли живих людей. У руїнах знесеної греблі близько 20 робітників опинилися відрізаними від світу у технологічному тунелі. Нині триває рятувальна операція. Лихо сталося напередодні. У горах розколовся льодовик та зніс дамбу. Долиною промчала лавина з води, бруду та гірських порід і пошкодила частину місцевої гідроелектростанції. Загинули щонайменше 14 людей, ще близько 200 шукають. Жителів навколишніх поселень евакуювали, у штаті оголосили про загрозу повеней. Я дивився в усі біч, вниз і вгору, нічого не було видно, тільки чути гуркіт. А за кілька хвилин, наче сцена з фільму. Я такого ніколи не бачив. 50 чи 100 людей бігли, намагаючись урятуватись, але марно, їх усіх знесла вода. Це просто жах. Експерти ВООЗ в Ухані знайшли важливі ключі щодо витоків коронавірусу. Їх виявили на ринку, де продавали дичину та морепродукти. Фахівці також встановили, ще до офіційних повідомлень про COVID-19 у лікарні надходили хворі зі схожими симптомами. Тепер науковці хочуть дізнатися, скільки було таких інфікованих і коли саме почалося зараження. Вакцини проти коронавірусу не викликають безпліддя та не змінюють ДНК людини. ВОЗ назвали безпідставними чутки, поширені нині твердження про нові протиковідні розробки. І наголосили, не існує сироваток, які б негативно впливали на репродуктивну систему. А новітні препарати на основі материнних РНК не втручаються у геном людини. Такі вакцини є новим способом лікування вірусу, за якого тіло людини саме виробляє необхідний білок для боротьби з хворобою. У Чернівцях поліція встановлює обставини та причини вибуху в торговельному центрі, який стався напередодні. В одному з приміщень будівлі потужна хвиля вибила шибки і пошкодила стіни. Докладніше про інцидент у сюжеті Івана Сірецького. Інцидент стався в підсобному приміщенні кухні-кафе на третьому поверсі. Була восьма ранку, тож заклад ще не розпочав роботу.
Постраждалих не було, тому що другий та третій поверх Майдану відкривається в 9:50 ранку. Людей не було, тобто жертв в нас немає. Пошкоджені стіни, стеля. Вхід на поверх, де стався вибух, перекрили. Адміністрація торгового центру коментувати ситуацію відмовляється. Шановні, немає офіційної версії, ми нічого не даємо коментарі. Журналістів на місце події теж не пускають, мовляв, заважатимуть роботі вибухотехніків. Ви не можете, закрита зона. Хоч що вам стеля на голову впала. Водночас магазини та заклади на нижніх поверхах працюють наповну. Відвідувачі торгового центру, попри вибух, жодної небезпеки для себе не вбачають. Якби була якась реально серйозна небезпека, то людей би не пускали, я думаю. Все перевірили. В магазин треба ходити, тому коли не знаєш, ти просто заходиш, щось покупаєш, щось это, купувати треба, щось поїсти, так? І все, а от то не чув. На місці події кілька годин працювала слідча оперативна група, однак причину вибуху ще не встановили. Попередньо можна відкинути підпал та будь-які газові взриви газових установок поки що відпадають. Зараз працюють вибухотехніки, буде проведена експертиза, вже після якої буде надана повна інформація, що призвело до вибуху. А в соцмережах користувачі пишуть, що рвонути могло через несправний бойлер у закладі харчування. Анастасія Старовойт, Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Допомогти рідному району позбутися репутації найгіршого місця у Києві взялася група молодих ентузіастів, які народилися і виросли на Борщагівці. Що з того вийшло, розкаже Ольга Клюєва. Вранці вихідного дня жителів спального району розбудив незвичний гул. Це учасники руху «Борщагівка – то є Європа» вирізали ополонки на озері Віра. Восени активісти провели біля водойми генеральне прибирання і запустили мальків. Ми вселили сюди 1000 екземплярів товстолоба, 200 кілограмів щук і 100 кілограмів корупа. Це озеро чи не єдина принада одного з найзанедбаніших районів Києва. Ще за радянських часів старенькі борщагівські двори на околиці міста славилися високим рівнем криміналу та наркоманії. І відтоді мало що змінилося. Сама територія, вона настільки не пристосована для життя. От по-перше. Візьміть будь-яку тут спортивну площадку. Це, після війни смітять прямо під ноги собі. Активісти нової борщагівської спільноти взяли за мету зруйнувати стереотип про найгірший район міста. Головний недолік – це байдужість людей і люди просто, у них зона комфорту залишається за дверима їхньої квартири. Треба її розширювати. Лише за півроку група колишніх однокласників на голому ентузіазмі власноруч відремонтувала турнік, зарибила озеро, посадила дерева та квіти і майже ліквідувала стихійне звалище. Ми робимо спортивний майданчик на місці звалища. Ми потрошку боремося з МАФом, з перемінним успіхом. Люди насправді втягуються і до якихось справ долучаються нові люди. До ініціатив молоді почали долучатися і місцеві мешканці. У мене є бажання робити щось краще, робити, прибирати, робити якісь добрі справи, вкладати хоча б якісь гроші маленькі, але ми вкладаємо в щось добре і корисне для нашого району. Оця ініціатива, це ж громадянська ініціатива, так? Я її підтримую. Особлива гордість спільноти – щомісячний забіг «Борщага Ран». Так молодь пропагує здоровий спосіб життя, якого тут відчутно бракує. Нам дуже прикро, що Борщагівку незаслужено вважають районом, найгіршим районом в Києві. Насправді тут живе багато дуже інтелігентних, розумних, активних, спортивних людей. Наприклад, як ми. Волонтери закликають сусідів марно не чекати допомоги місцевої влади, а упоряджувати рідний район власними силами гуртом. Ольга Клюєва, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. Усе за дякую. У Мукачеві відкрився магазин, у якому кожен недужий може взяти речі для себе чи дітей, або ж обміняти. А віддати їх може кожен охочий. Крамниця працює лише кілька днів, але вже набула популярності. Цей магазин у Мукачеві відкрився кілька днів тому. І завжди тут черга. Працює крамниця лише до обіду, а замість грошей розплачується. Організатора.
Магазин «Все за дякую» – ідея волонтерки Світлани. Вона організувала в Мукачеві благодійний фонд. Каже, так дізналася про тисячі знедолених і багатодітні сім'ї, а ще про людей, які готові ділитися. Дедалі більше тих, хто хоче передати, і дедалі більше ставало тих, хто потребує, і ми просто фізично не встигали. Тому ми попросили в мерії це приміщення. Товар оновлюють щодня, речі віддають люди з усього Закарпаття. Принесла речі, іграшки від малого свого, від сина. Та мені подобається, бо нема куди їх дівати, а так добре діло зробили. Одяг для дорослих і дітей, іграшки, різноманітні речі приймають і роздають троє волонтерів. Одна з них – Єва Лукеча. До обіду працює в магазині, а в другій половині дня – майстром манікюру. Це моя мрія була бути волонтером, так, щоб допомагати людям. Тому що я сама, як багатодітна мама, проживала в інтернаті, і типу, мені також допомагали, то я хотіла теж ту свою ініціативу типу, проявити. У магазині діють і свої правила. Отоваритися можна лише раз на місяць, щонайбільше на 5 кілограмів. І для цього треба показати документи. Щоб я могла бути уверена в тому, що вона лише раз в місяць зможе прийти. Наприклад, щоб нас не обдурювали. Ініціативи нового магазину відвідувачі підтримують. Це дуже прекрасно, дуже прекрасно. Якщо би треба було, ми теж будемо приносити сюди і речі, і те, що нам не потрібно, бо я сама мама 5 дітей, я знаю, що це таке. Речі для новонароджених волонтери віддають також у міський пологовий, а меблі – в будинки-інтернати. Тут у нас одяг, що може брати на одну людину по документах. Тут у нас знаходяться два бокси, які ми на інтернат, на обмін. Допустимо, принесли хороші речі маленькі дітям, можуть взяти більшого розміру. За два дні роботи волонтери роздали понад пів тонни речей. Щоправда, отримали лише 60 кілограмів, а тому активніше просять долучатися всіх небайдужих. Анастасія Старовойт, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область. У Лондоні виставили на продаж найвужчий будинок у місті. Зовні здається, ніби жити в ньому неможливо. Але насправді ця унікальна оселя – мрія багатьох. Стартова ціна – понад мільйон доларів. Про історію незвичайного помешкання Катерина Єлісєєва. 1 метр 60 сантиметрів. Ось така ширина цього житлового будинку. Це навіть менше, ніж вагон лондонського метро. Однак варто лише зайти всередину, і враження змінюється. Будинок здається не лише просторим, а й дуже затишним. Тут 3 поверхи, 4 спальні і 2 ванні кімнати. Загальна площа 96 квадратів. Я переїхала з квартири буквально за рогом, бо хотіла мати невеличкий сад. Це моя мрія, кілька кімнат, жодних сусідів. Почуваєшся, наче Аліса в країні чудес. Щойно переступаєш поріг, бачиш, що приміщення оманливо велике. Такий шарм помешкання мало не завжди. За минулого власника сантехніка була старою, кімнати захаращеними, а меблі, здавалось, підібрані на швидкоруч. І тут за будинок взялися архітектори однієї з іменитих лондонських фірм. Візуально розширити дім була їхня основна мета. Треба максимально ефективно використовувати кожен куточок і сантиметр площі. Ми поділили кімнати, зробили похилий дах із вікнами. Так оселя наповнилася природнім світлом, а в центрі стало просторіше. Тепер будинок продають за понад мільйон доларів. Це майже удвічі вище за середню вартість квартири в британській столиці. Ріелтор каже, покупців зараз небагато через пандемію, карантин і Брекзит. Але знижувати ціну поки що не планують. Коли маєш справу з унікальним товаром, ціна має відображати цю неповторність. Новий власник, напевно, відповідатиме цьому будинку, сподіваються продавці. Адже коли віддаєш мільйон доларів, точно знаєш, за що саме. Це частинка лондонської магії. Розкіш, краса, тому покупцем, ймовірно, буде людина творча, навіть богемна. Можливо, молода пара або самотня людина, яка бачить красу в простих речах. Чоловічий капелюх – маленька деталь, що нагадує про історію будинку. Колись тут була майстерня головних уборів. Поряд – клініка, салон краси і кафе. За кілька вулиць – набережна Темзи. За останні 10 років у маєтку змінилося кілька власників. Хтось переїхав за кордон, хтось в інше місто. Але кожен залишив у дизайні інтер'єру частинку своєї особистості. Катерина Єлісєєва, новини телеканал Інтер. США шаленіють. Напередодні на стадіоні міста Тампи відбувся 55-й фінальний матч Національної ліги американського футболу «Супербол».
Цю спортивну подію жителі країни вважають справжнім святом. Матч супроводжувався авіашоу. У перерві глядачів розважали музичні зірки, а закінчення матчу знаменував яскравий салют. Перемогу цьогоріч вибирала місцева команда, вперше здолавши суперників на власному полі. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка. До зустрічі завтра на Інтері.